Дивіться, я блондинка. Но масло залить могу. Сменила. Блин. Вот единственное, что у меня склероз. Вот это единственная моя проблема. Как ты называешься? А, фильтр. Мені трошки неудобно. Зараз, на хвилинку. Дуже добре. І останній залишився. Так. Залишилось зараз ще мопед помию, щоб він у мене був чистесенький. Так. Хвилинку. Конечно, у меня такие чистенькие. Все. Масло уже закончилось. Треба буде уже новое купляти. Це мій инструмент. Ну. Все, ножка уже, то вона трошки виділувалася. Так що все ми можемо і все ми вміємо. Не сумнівайтеся.